Це жителі села Онишківці Шумського району. Вони привезли до Тернопільської єпархії прохання про прийом до складу Православної церкви України. Також додаток до документа – список людей, які виявили бажання перейти до ПЦУ. Ми йшли від хати до хати, заходили в хату списком і казали, ми прийшли з таким запитанням, у нас в селі є храм. Як ви вважаєте, яка ваша думка? Наш храм повинен відноситися до Української Православної церкви помісної, яка утворилася після 15 грудня, чи до такої церкви, яка в нас сьогодні є, ну до Російської церкви, до Української церкви Московського патріархату. Ну і люди визначалися, і хто мав бажання, записувався. Ми українці, ми є українська держава, і в українській державі повинна служити українська служба, церква. І тому ми перейшли, більшість людей нашого села перейшли, мають бажання перейти в цю церкву. Це кадри зі зборів, які проводили у селі Онишківці Шумського району 13 січня. Як повідомив житель села Олександр Кадук, більшість членів церковної громади вирішили перейти до Православної церкви України. Жителька села Людмила Михальчук розповіла, що отець Олег, настоятель храму Спіння Пресвятої Богородиці села Онишківці, переходити до Православної церкви України відмовився. Він категорично відмовився. Ми йому пропонували, і вони стоять на своєму, що в них українська православна, і що вони не допустять нас до церкви, щоб ми будували собі свою церкву. Ми зателефонували до отця Олега Синовецького. Від коментарів він відмовився. Указ, що ви офіційно приймаєте до складу Української церкви, хай Господь допомагає вам. Якщо брати з позиції законності вже оцього рішення, яке було тут тільки що підписане, то це рішення повністю законне, тільки ще юридично воно не є завірене. З священником будуть продовжуватись вести переговори і з боку громади, і з боку благочинного, і можливо, що він погодиться зі мною зустрітися, але в цілому, якщо його позиція буде така, що він не захоче підтримувати парафіян, для яких він служив багато років, то звичайно, що на цю громаду буде призначений інший священник. Марта Журавель, Андрій Прокопів. Новини.